Сьогодні до суду прибув один підозрюваний. Інший затриманий підозрюваний знаходиться під домашнім арештом, до суду не з'явився. Для роз'яснення суд надав слово прокурору Артему Шинкарюку. Вручена повістка посудова вивика, але не йому, а його матері. Як мати у своїх пояснень повідомила, її син Віскалін на даний час перебуває на роботі, його телефон відключений. Прошу долучити ці документи до судової справи і разом з тим вважаю, що проведення підготовчого судового засідання з питань призначення справи до судового засідання неможливо без участі обвинуваченого Віскаліна, але вважаю за необхідне вирішити питання щодо продовження чи зміни запобіжного заходу обвинуваченому Жуковському, оскільки срок також полягає до нас сторону. Адвокати підозрюваних Юлія Гордійчук та Леонід Петровський підтримали прохання прокурора про перенесення підготовчого засідання у зв'язку з відсутністю в залі суду другого підозрюваного та потерпілої. Але адвокат Юлія Гордійчук не згодна з продовженням міри запобіжного заходу для свого підзахисного у вигляді тримання під вартою. Підстав для задоволення клопотання не маю, не вбачаю. Крім того, вважаю, що можливо обрати моєму підзахисному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, який буде достатнім для виконання покладеного на нього процесуального обов'язку. Також адвокат Юлія Гордійчук висловила прохання до суду про закрите судове провадження. Злочин, скоєний, стосується малолітньої особи, можуть бути відкриті відомості, які не мають бути відомі для широкого. Прокурор Артем Шинкарюк підтримав прохання адвоката Юлії Гордійчук про ведення закритого судового засідання. Я вважаю, що судове засідання дійсно має бути в закритому режимі, оскільки злочин стосовно проти статевої свободи, статевої недоторканності, в першу чергу, ця інформація дійсно не має бути відома широкому загалу і потерпіла в нас є малолітньою особою, що також може в неї негативно вплинути. Суд пішов до нарадчої кімнати. Рішення суду – продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваного, що з'явився до зали суду. Підозрюваному, що не прибув на засідання суду, буде назначено нову дату та проведено повторне підготовче засідання. Останній підозрюваний у розшуку. Подальші засідання справи будуть закритими. Прокурор Артем Шинкарюк розповів про подальші дії. Будуть досліджуватися всі докази, допитуватися свідки. Поки що зарано говорити про якесь покарання, вона має бути доведена законним чином. Нагадаємо, 14 червня в центрі Миколаєва чоловіки зґвалтували 12-річну дівчинку. Це сталося у дворі за магазином «Сотка». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.